Доброго дня. Сьогодні на Громадському маємо інтерв'ю з головою Укравтодору Славоміром Новаком, який уже рік працює на своїй посаді. Вітаю. Рік та місяць. Рік та місяць. Ми порахували перед інтерв'ю. Ми за останні роки будуємо, як країна, ремонтуємо багато автомобільних шляхів за рахунок кредитів. І коли ми не використовуємо всі кошти, ми потім все одно сплачуємо відсотки по кредитах. Як ви перелаштовуєте цю систему, щоб ми використовували все, що взяли, все, що пообіцяли нашим європейським партнерам? Musimy podzielić sposób finansowania na różne źródła finansowania. Маємо розділити способи фінансування на різні джерела. Сьогодні ми маємо 4 таких джерела. Держбюджет, тобто гроші українських платників податків. Кредитні ресурси, які надали українські банки у минулі роки. Так званий митний експеримент, тобто додаткові непередбачені доходи з митниці на рівні області. І 4 джерело – допомога міжнародних фінансових структур, як от МВФ та інших. У них є свої кредитні лінії для України. Безсумнівно, ми маємо використовувати ці кредитні ресурси. Не є секретом, що вони даються під дуже низькі відсотки і є корисними для України. Навіть більш корисними, ніж кредити українських банків, які ми взяли декілька років тому. Донині ми маємо їх сплачувати під високі відсотки, і це коштує дуже багато для платників податків. Звісно, найбільш зручним є фінансування з бюджету країни, тобто теж гроші українців, але напряму через бюджет. З 1 січня, і це важливо, запрацює дорожній фонд. Це необхідно підкреслювати, бо в мене склалось враження, що на це в Україні ніхто не звертає уваги. Це фінансовий інструмент, який діє в кожній країні Євросоюзу, але в Україні раніше його не існувало. Це фонд, який наповнюється за рахунок платників податків, а саме через акцизні збори. Будь-хто, хто купує паливо, певну частину акцизного податку віддаватиме на будівництво доріг. І це дуже добре. Нарешті ми будемо мати стабільний інструмент фінансування доріг на багато років, бо раніше все залежало від капризів політиків. Трохи від капризів політиків. Тобто, як буде працювати цей фонд? Як він буде розподіляти кошти? По-перше, тобто це будуть субвенції в регіони, чи державна цільова програма? В першому року, в 2018 року, в 2018. У 2018 році половина всіх акцизних надходжень буде вливатися в дорожній фонд. У 2019-му це буде 75%, а в 2020-му 100%. Це дуже великий успіх. Загальну суму фонду ми будемо ділити так. 60% на дороги державного значення, 35% на дороги місцевого значення і 5% для організації безпеки руху. На інфраструктуру, на острівки безпеки, на кільцеві розв'язки, на пішохідні переходи і так далі. Тобто на все, що пов'язане із підвищенням рівня безпеки. З підвищенням рівня безпеки будемо теж з цього фондушу використовувати. 35%. Чи готова місцева влада, і чи розуміють голови РДА і голови обласних державних адміністрацій, що це будуть гроші виключно на дороги, і що вони мають мати якийсь план, а не знову ж таки робити дорогу до дачі своєї тещі? По-перше, немає ризика, щоб ці гроші не були видані на дороги. По-перше, немає ризику, що ці гроші будуть видані на щось інше. Це цільова дотація. Вона буде йти прямо із дорожнього фонду на дороги місцевого значення. Крім цього, перелік ремонтів доріг на кожен рік вони будуть узгоджувати з Укравтодором, щоб воно все трималося купи. Потім ще буде узгодження з бюджетним комітетом Верховної Ради. Тобто тут більш-менш є контроль за рішеннями губернаторів, які дороги слід ремонтувати. Також я просто вірю в силу громадян. Це вони будуть впливати на свою владу. Це вони мають інструменти на виборах, щоб вибрати тих людей, які будуватимуть дороги для них, а не для себе. Також я вірю в те, що це політична відповідальність губернаторів і що вони не ремонтуватимуть непотрібних доріг, а першочергово приєднуватимуть місцеву мережу до державної мережі, проведуть до шкіл та лікарень нормальні дороги. Тут я не бачу ризиків. Я вірю у політичну відповідальність, вірю в громадський тиск. Чи є вони готові до децентралізації? Ми зі свого боку зробили все можливе. Навчання, рекомендації, різного роду допомога. Є краще підготовлені регіони, як, наприклад, Волинь чи Черкаси, а є слабші. Але протягом першого року ми будемо підтримувати їх усіх. Тому я прошу про терпеливість, не очікуємо занадто багато.
Кожна реформа на початку – це хаос. Люди мають навчитися з нею, мають навчитися відповідальності. За моїми очікуваннями, 2018 рік таки буде роком хаосу. Але цей напрямок є неминучим. Децентралізація – це фундаментальна реформа для цілої України, а не тільки для губернаторів. Помалу всіх навчимо. Будемо допомагати, наскільки це можливо. 2018 буде тяжким роком, але 2019-2020 будуть вже набагато кращими. Przy 20 już będzie dużo lepszy. Як буде прийматися рішення, а яку дорогу брати? Не знаю, там Хуст, Калуш Okej. чи там, я wiem, że Одеса Рені? Я- Тобто, хто приймає рішення? І хто буде проводити аудит, щоб прийняти це рішення? Okej, więc po pierwsze, tak jak По-перше, ми вже створюємо план будівництва доріг і очікуємо, що його затвердить уряд. Це наша стратегія, завдяки якій ми будемо бачити, як працювати. Які дороги вслід писати до цієї концепції? Потреба всюди просто гігантська. Кожен хоче, щоб його дорогу відремонтували першою, а грошей на все не вистачає. Це очевидні речі. pieniędzy na wszystko nie wystarcza i to jest oczywiste. I tutaj zmieniliśmy zupełnie filozofię. Зараз ми повністю змінили підхід, запровадили так званий маршрутний принцип. Право на першочерговий ремонт мають лише магістралі та головні дороги, щоб протягом найближчих 5 років з'єднати всі обласні центри між собою. Бо нині з цим ситуація дуже складна. Це перший підхід. Другий підхід – концепція 2018-2022, про яку я вже згадав, тобто чіткий план того, що ми будемо будувати. Третій підхід – це основні коридори. Ми виділили основні транспортні коридори. Одним із головних і кардинально важливих коридорів є, я його умовно називаю М12 – Львів, Умань, Одеса, Миколаїв, Херсон. Йдеться про з'єднання портів Одеси і Миколаєва, які є воротами до економіки України, з портами Балтійського і Північного моря. В ЄС існує принцип, що головні транспортні коридори розміщені між портами. Це називається мережею TEN – Trans-European Network Transport. Україна відділена від цих коридорів. Моїм політичним пріоритетом є приєднання України до мережі європейських доріг. І одним із базових коридорів для цього є коридор Go Highway – Краковець, Львів, Умань, Одеса, Миколаїв, Херсон. Цього року ми вже розпочали ремонт цієї дороги. Повністю відремонтували відрізок Львів-Тернопіль. Наступного року вже маємо 4 мільярди лише на цей коридор. В цьому теж полягає наш новий підхід, що визначені гроші з бюджету спрямовуємо на визначені дороги, щоб не розпилювати їх по цілій Україні, а сфокусуватися на конкретних шляхах. Таким чином, протягом наступних 2 років я б хотів повністю відремонтувати трасу Львів-Одеса, так, щоб порти Чорного моря нарешті віджили і відкрилися для Європи. Odżyły i otworzyły cały transport do Unii Europejskiej. На початку цього року уряд прийняв постанову про впровадження незалежного контролю за якістю будівництва доріг. Чи вдалося впровадити цю постанову в життя? Wy pewnie macie na uwadze tak zwaną Ви, мабуть, маєте на увазі постанову ФІДІК. Це міжнародна угода в ЄС, яка вводить посаду інженера-консультанта, так званий незалежний нагляд. Але, по-перше, мусимо пам'ятати про те, що такий нагляд має окреме фінансування. Постанову прийняла без такого фінансового забезпечення. Ми потім внесли свої зміни і пояснили, від чого це залежить. Тому з наступного року ми поступово впроваджуємо цей незалежний нагляд над виконаними роботами. Бо будьмо відвертими, якісний незалежний нагляд коштує грошей. Це від 3 до 5% вартості будівельних робіт. Це немало, але маємо до цього приготуватися. To nie jest mało, ale to musimy się na to przygotować. Але це забезпечує якусь якість і контроль. I tak, i nie. To znaczy, oczywiście. І так, і ні. Це додатковий рівень контролю. Я запропонував запровадити модель, в якій незалежний нагляд буде лише елементом цілісної системи. Так, як це працює в інших державах. Щоб ми мали базовий рівень контролю, це рівень обласного контролю. Щоб області, які замовляли ремонт доріг, мали свої служби і своїх консультантів. Другий рівень – центральний. Я створив Укравтодорі окрему структуру, що відповідає за центральний контроль якості. Вона підпорядковується лише керівникові Укравтодору, проводить неангажований контроль і сама не знає, де буде наступного тижня робити перевірку, і готується до цього в останню хвилину, щоб не було можливостей для корупції.
Ми ці речі будемо мінімалізувати. Третій рівень – незалежний контроль якості. Крок за кроком його впроваджуємо, разом із надходженнями грошей. Це для того, щоб не підходити до цього з ура-патріотизмом, а спокійно приготувати документи, процедури. Бо так просто це зробити не вийде. І четвертий рівень, найбільш дієвий – це громадський нагляд. Це вся інформація, яку ми отримуємо від людей. Часом це претензії, часом похвала. Слава Богу, поки є більше похвал. Часами наклейки «Я ненавиджу Укравтодор». Часом навіть наклейки «Я ненавиджу Укравтодор», але я сподіваюся, що вже менше тих наліпок. Naklejek taki. Ви обіцяли створити чорний список підрядчиків. Де його можна подивитися? Przygotowaliśmy już Ми підготували зміну до закону і запропонували в листі до міністра інфраструктури, щоб ці зміни якнайшвидше розглянув Кабмін. Наш задум полягає в тому, щоб ми мали право зупиняти будівельні роботи, якщо до підрядників є обґрунтовані претензії. Якщо ми бачимо, що роботу виконують неякісно, що використовують погані матеріали, ми можемо зупинити будівництво. Крім цього, після відповідного рішення суду ми зможемо вписувати таку компанію в чорний список, щоб виключити її з публічних торгів у майбутньому. Це буде публічний список? Звичайно, це буде публічний список. Все буде прозоро. Дивіться, у нас кожного року зима от починається зараз, і потім десь в березні зникає частково асфальт, покриття доріг через те, що десь з'являються тріщини, туди попадає вода, потім вода замерзає, з'являється більша дірка, і таким чином зникають дороги, хоча їх якби здають влітку, вони влітку виглядають новими. В якій кількості договорів прописана умова цього року, які були заключені про те, що якщо така історія трапиться весною 2018 року, підрядчик буде переробляти дорогу за свій власний кошт? po-pierwsze 100% 100% договорів мають прописані чіткі гарантії, мінімум на 5 років. Мінімум 5 років. Тобто оце от Львів-Тернопіль, ми 5 років маємо мати оцю ідеальну дорогу. по-моєму, навіть 10 років вже є гарантія. Дорога Львів-Тернопіль, по-моєму, має 10 років гарантії. Чому існували такі проблеми раніше, я можу лише здогадуватись. Це вже завдання для правоохоронців – з'ясувати, чому так було раніше. Маю надію, що так не буде зараз. Ми стараємося контролювати якість. Приватні компанії, які починають будівництво, дуже жорстко контролюються. Вони знають, що тут вже без жартів. Двічі в рік маємо масштабний контроль. В березні буде велика перевірка доріг, які ремонтували минулого року, щоб виявити всі недоліки. І далі протягом 2-3 місяців за кошт підрядника ці недоліки усунути. Другий контроль всіх доріг після завершення будівельного сезону, приблизно в такий період року, як зараз. Після таких перевірок ми готуємо рапорти і даємо їх підрядникам. Якщо вони не усувають недоліки за власний кошт, то ми подаємо на них в суд. І це перший крок до чорного списку. І to jest pierwszy krok do czarnego spisku. На наступний рік заплановано 44 мільярди гривень. Яка частина з цих коштів буде на нові дороги, яка частина на ремонт, яка частина на повернення кредитів? Więc 44 miliardy гривень. 44 мільярди гривень – це та загальна квота, про яку говоримо. Маємо поділити це на 60% для доріг державного значення, 35% для доріг місцевого значення, 5% – безпека руху. Згрубша на дороги державного значення з додатковим фінансуванням, завдяки уряду маємо додаткових 6 мільярдів на дорогу Львів-Тернопіль. І завдяки президентові маємо також плюс 2 мільярди на відрізок Київ-Харків. Якщо це порахувати сумарно, в наступному році Укравтодор отримає 19,5 мільярдів гривень на державні дороги і 11,5 мільярди на місцеві дороги. Я відповідаю за ті 19,5 мільярдів. З них маємо віддати старі борги – це близько 6 мільярдів гривень. Кілька мільярдів піде на експлуатацію доріг, косіння трави літом, посипання доріг сіллю зимою і так далі. Нам залишається 13 мільярдів на ремонти доріг. Я вважаю, і є така ініціатива від депутатів, що варто продовжити діяльність митного експерименту. Якщо це станеться, будемо мати додатково декілька мільярдів гривень. Я звернувся з листом до депутатів та уряду. Вважаю, що треба краще прорахувати формулу, за якою будуть рахувати ті гроші. Бо плани ми маємо грандіозні, а в кінці виходить як завжди. В зв'язку з цим я хочу, щоб ми отримали реальні, може менші, але реальні гроші на ремонт доріг. Чітко розділити їх на дороги державного і місцевого значення. Щоб між нами і губернаторами не було конкуренції, а навпаки, співпраця. Це є моєю метою. Konkurencja, raczej współpraca. I to jest mój cel.
Ваша пропозиція щодо обмеження швидкості в населених пунктах до 50 км за годину. Як буде перевірятися це виконання цієї норми закону, оскільки контролю на дорогах у нас немає такого, у нас Державна патрульна служба як така була розформована, то чи буде закуплена фотофіксація, ці речі? Тобто можна і 40 написати. No tak. Але хто буде контролювати? Kto będzie kontrolowaty? No to już jest... Хто буде контролювати? Кожен має відповідати за свою роботу. Укравтодор має здійснювати будівництво і ремонт доріг. Цим ми і займаємося. Частково я відчуваю відповідальність і за безпеку руху, бо займався цим все життя. І вважаю, що це важливо. А за контроль цього відповідають спеціальні служби. Так само, як за ваговий контроль відповідає Трансбезпека, за контроль швидкості відповідає поліція. Тут дуже чітко поділена ця відповідальність. Треба підтримувати поліцію, закупити нове спорядження з новими технологіями. Другий крок непопулярний, і я це знаю, але це неминуче. Потрібно підвищити штрафи. В Україні сьогодні просто смішні штрафи. Ці суми є просто вражаюче низькими. Щодо фотофіксації, знаю, що депутати та уряд працюють над цим, і я розраховую на те, що фотофіксація буде. Адже це також одна з наших цілей. Укравтодор працює над впровадженням так званих інтелектуальних транспортних систем, таких самих, як у Європейському Союзі. Йдеться про ваговий контроль, оплату з вантажівок, які їдуть через наші дороги, а також про контроль швидкості. Ми працюємо над цим, але робимо це помалу. Не хочемо нікому перешкоджати, а натомість збудувати систему з допомогою європейських інституцій, щоб це запрацювало. Першочергово ваговий контроль в русі – це надзвичайно важлива річ. Ми будуємо дороги за кошт платників податків, а потім великі вантажівки нам ці дороги нищать. З одного боку, це аналоговий контроль, ним займається Трансбезпека. Ми будемо їх підтримувати, збудуємо спеціальні зупинки для Трансбезпеки, щоб вони могли здійснювати контроль. Окрема річ – це автоматична система. Вона буде зважувати фуру під час руху, і якщо буде перевищення, робити фото. Далі автоматичний штраф власнику вантажівки та покарання. Тут буде нуль корупції, бо з камерою не можна сперечатися на дорозі. З камерою не можна домовитись. Це об'єктивно, бо існують спільні норми для цілої Європи. Тобто, якщо записано 40 тонн, вантажівка не може мати 42, не говорячи вже про 80 тонн. Już nie mówiąc, że 80 ton, jak podobno były tutaj takie sytuacje. Дякую дуже. Dziękuję.